Добрий день. Наконец-то я сижу, малюю сама. Діти в телефонах. Будемо робити відео, як намалювати виноград. Посилання на саму конструктивну частину і частину олівцем я вам дам поетапну посилці. Давайте розберемося, як же ж його малювати. Дуже багато є відео, я проаналізувала. Малюють, але не пояснюють, чому, як і чому іменно так. Якщо дивитися на виноград, вони бувають різного кольору, їх можна вирішувати по різним тональностям. Тому, якщо ми малюємо жовтий виноград, ми беремо ось цю гаму кольорову. Якщо беремо зелений, то ось цю плюс зелені відтінки. Якщо ми беремо ось такий, там бордово-малиновий, беремо ось цю кольорову гаму. Можна переходити чуть-чуть сюди в сині. Ну, і чорний виноград, якщо малювати, не знаю, видно його, то ми беремо ось цю, ось так, ці кольори. Далі. Для того, щоб виноград був 3D-шний, об'ємний, власна тінь, я показала, що в нас буде тут, і я її затемнила. Тут теж буде власна тінь загальна. Але кожна виноградинка має круглу форму, тому на ній ми теж помітимо, зробимо власну тінь у вигляді місяця. Так, звідси в нас світло падає, це відблиски. Відблиски ми будемо класти лише на самих таких ягідках верхніх. Ось так. Починаємо. Малюємо з листочку. Так як у нас звідси світло світить, тому доречно взяти лимонний. Далі йде світло-зелений, салатовий. Сюди переходить. Тут теж маленький листочок. Далі йдемо до темнішого зеленого. От взагалі, як у вас, коли ви купляєте олівці чи фломастери? Донечко, іди пограйся в другу кімнату. Мам, я піду перечіпати. Іди перевдягайся. Мені щось тут треба. Так. Ось. Як фарби у вас, як веселка розташовані, так ви їх, я їх так і використовую. Так, ще у нас є холодний синій, але я не знаю, де він в мене. Він в мене в других фарбах, тому я візьму прямо синій. І коли він подружиться із зеленим, я отримую той відтінок, який мені треба. Коли буде підсихати, я намалюю прожилки густим концентратом, я витру так пензлик, нирну у якийсь темний зелений, бачите, на ньому нема краплі води, опираюся на палець, можу навіть в синій піти, тому що тут уже холодна частина. Роблю прожилки. Все там розповзеться і буде так, як має бути. Так, ягідки як ми будемо робити? Біля кожної ягідки ми будемо робити відблиск. І так як у нас... Я намалюю жовтий виноград. Ну, такий зеленоватий. Так. Так, це сама світла в нас частинка буде тут, сонечко, сама ближче до сонця. Тому я беру лимонний, потім перехожу в такий жовтіший
надто насичений, я його... Так. Хай перетікає, бо там не дуже багато його, того відтінку було. Знову йду в салатовий. Глибину я пізніше промалюю. Так, тут я забула. Знову відблиск. Так, можна взяти такий, як охрий, зелений. Ой, який тут темний вийшов. Я додаю води, бо надто він насичений. Тут теж мені дуже багато кольору, я його повела сюди. Мамо. Донечко, домалюю і буду з тобою малювати. Домовилися? Я вже перестілася. Ти просто молодець. А ти... Візьму а ще такий охрий. Добре. У мене все тут супер. Іди. Іди подивися, мультик я тебе зараз прикличу. Дякую, донечко. Ти за краю виходиш, примочи і все. І сошми, і все готово. Ну, потепиш. Добре, якщо я виходжу за лінії, мені треба взяти підсушити пензлик, так? Да? Ага. Добре, домовилися. Донечко, іди не тряси столом, іди подивися мультик, я тебе зараз запрошу, ми з тобою будемо малювати. Добре. Потім місце малювати. Разом, так. Перешапіо. Тут я приходжу. Мама. Перешапіо. Ой, чуть лайки. Не самітили. І з лайками завжди потім. Так? Донечко, йди у другу кімнату, не лопни тут. Так. Ну що? Тут у мене ще досить мокре, тому там, якщо я буду класти власну тінь, мені треба буде обережненько. Так, власну тінь буду ставити тепер. Тут, оп. І ми ще домовилися, що тут у нас буде тінь, тому тут буде темніше. Хотіла намалювати глибину, колір заповз не туди, куди треба. Так. Тут, власне, тінь. Тут. Зеленим роблю. Може, він виходить надто зелений. Можна було би і інші кольори, але принцип сам. Можна було через такі вирішити кольори. Нічого, вже як є. Так, ну, тоді давайте зробимо ось цей виноград. Опа! З кольоровою гамою ось такою буде малинова. Це навчальне відео, тому зробимо в двох кольорах. Виноград часто так дуже вигодно, не коли малюємо виноград,
сливи, от такі от блискучі текстури малювати без стиків. Тут так зроблю. Так, власно, тінь густим концентратом. Ой, він не надто густий. Розповся. Що я роблю? Витираю. І тут рефлекс залишаю. Якщо відблиски надто такі різкі, їх можна чуть-чуть якби розмити. Так, глибину я можу навіть прописувати. Синьо такими фіолетовими відтінками. Щось мені здається, що його там багато. Возьму трошечки, надто синій, возьму трошечки бордового. Оп. Так, тут відблиск можна. Ой, то есть, власну тінь. Так, ми говорили про те, що тут була тінь, да? Для того, щоб вони були ще більш 3D-шні, тому в цій зоні взагалі я люблю малювати по-мокрому. Постійно мочити папір. І лиш малювати світло і власну тінь. Світло і власну тінь. І набирати якби по мірі висихання ці всі об'єми. Не знаю, як тут у нас, наскільки воно буде розповзатися, але в цій частині ми говорили, що тут має бути власна тінь, тому будемо
робити темніше, так? Так, це... Так, я тут бачу, що листочок вийшов надто світленький. Можна його ще раз сильніше прописати. Трошечки тут жовтішого поставимо. Виноград уже зірваний, тому листя може бути і жовтувати. Так, що я бачу, що мені би треба ще підкоригувати? Так, в мене пензлик під... зроблю, щоб він був гостріший. Тут, да, саму ягідку виділити, тут, якщо, ага, тут уже в мене не розповзається, власно, тінь я роблю по мокрому, коли вже воно сухе, вже не буде того ефекту. Не знаю, як получився, гарний, негарний. Пишіть, коментуйте. Моя задача була на сьогодні показати швидко, пояснити чому, як. Бо часто ми, художники, малюємо, хвалимося, я так можу, а ви там уже як хочете, дивіться. А принцип і секрети не завжди можуть або не мають можливості розповісти. Моя задача була вам показати, як швидко, по якому принципу я малюю. От тут теж. Мені не подобається ця ягідка. Оп. І, власно, тінь. Тут тінь від листка можна ще зробити темнішу. Ну, коли розповзеться, буде все красиво. А, да. І для того, щоб наша робота була як жива, я трошечки підмочу краї, де там ще не все висохло, щоб не було, що вона вирізана. Зроблю такі якби дзеркальні рефлекси. Там якийсь тон. Тут теж хай воно тече. Ти просто молодець, Тоня. Я його так взяла. У мене діла супер. І в мене теж діла супер. Отут. В вигляді місячика, не знаю, мокре, не мокре. Бажано, щоб було мокре. Прописуємо ще тінь. Глибину можемо зробити ще. Доню, не пригай.
Не тряси столиком, будь ласка. Приглушу трошечки бліки. Тут зроблю м'якше. Ну, не знаю. Моя задача показати вам, я думаю, реалізувалася. Я показала свої секрети, як я малюю. Я думаю, це було швидко, цікаво. Успіхів вам. А тепер ми. А тепер ми розуміємо.